Доброго ранку! Роль мами у житті кожного з нас оцінити важко, але ми з психологом Ольгою Карабиніш спробуємо. Доброго ранку! Добрий ранок! Ми будемо говорити з вами сьогодні про День мами, але насамперед я вас хочу привітати з Днем мами і з Днем бабусі, тому що автоматично жінка, яка святкує День мами, вона святкує День бабусі, як на мене. Тому я вас вітаю з цим подвійним святом. Хочу побажати, щоб ваші дітки, ваш новонароджений внучок були здоровими, щасливими, і їм дуже справді пощастило, що в них є у родині досвідчений психолог, любляча бабуся і просто мама, яка завжди готова підтримати. Ваші Насті дуже і дуже пощастило. Дякую, Богдана. От якщо говорити про материнську любов, давайте спробуємо розмежувати ваші якісь такі знання як мами і ваші знання як психолога. Якщо говорити про материнську любов, то вона у чистому прояві не повинна мати меж і якихось правил, ну, апріорі. Але, як показує практика, в реальному житті це може закінчитися такими досить трагічними наслідками, якщо материнська любов не буде підпорядкована і структуризована. Так дуже грозно звучить структуризована любов. Я щось собі не дуже її уявляю, як це може бути. Ну, хтось каже, що любов треба проявляти дозовано. Дехто з батьків стверджує, що дитина не повинна бачити, що її люблять, навіть такі випадки. Хтось надмірно опікається дитиною. Тобто, чи справді є якась система прояву почуттів мами до дитини, чи апріорі вона не повинна бути, якщо це безумовна любов, а йдеться про таку саму? Ти вже сама відповіла на своє запитання. Безмежна опіка і безумовна любов. Абсолютно різні поняття. Ти хочеш, щоб твій чоловік тобі давав любов дозовану? Ні. Ні. А хто хоче? Ні. Любов, вона є любов. Її не можна обмежити, структуризувати в якісь рамки чи правила запхати. І тим більше материнська любов. Це безумовна любов. Ми приймаємо дитину такою, яка вона є. Ми її любимо безумовно, але не безмежно, ну, якби безмежно, я навіть не знаю, які там межі можуть бути у любові. І можна говорити про себе. Я теж не хочу, щоб мене любили якось обмежено, структуризовано, навіть діти. Ти хочеш, щоб твої діти тобі давали структуризовану любов? От так, сьогодні мам тобі півгодинки дам любов, а завтра ні, то ти вже своє використала. Таке не може бути. А от опіка надмірна – це інше. Це тоді, коли ми, як мами, взагалі, як людина, ми не маємо свої межі, свої кордони, своєї особистості. І тоді ми це не поважаємо в іншій людині. Ми починаємо влазити в ті межі. Ми не дивимося… Починаємо втручатися в життя дитини. Так. І ну, ми якби постійно біля дитини і десь направляємо, виховуємо дитину, але ми не втручаємося в неї. Я перепрошую, дзвінок в студії. Ви в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Ну, кажіть нам щось гарне. Телефонуйте нам ще, будь ласка. Телефон у студії 616191. Ми говоримо про материнську любов із психологом Ольгою Карабиніш. Отже, про опіку надмірну ми говоримо. Про опіку. От це тоді, коли ми втручаємося уже в кордони дитини. Ольга Борисівна, але як знайти цю межу якоїсь... Як не перетнути цю межу надмірної опіки? Ну, всі ми хочемо вберегти наших дітей від поганих якихось ситуацій, від поганого впливу. Хочемо якимось чином їм допомогти і деколи цим самим шкодимо надмірно опікаючи. Як цю межу не перетнути? В першу чергу, це ваш приклад батьків, які ви показуєте дитині, і тоді немає цього впливу, від якого ви хочете вберегти. Ви показуєте своїм життям дитині приклад для того. Спробуємо ще раз вислухати глядача. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вас слухаємо. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Доброго ранку. Я хочу привітати всіх працівників телебачення. Алло. Так, ми вас чуємо, говоріть. Вітайте нас! Побажати їм хорошого, побажати їм здоров'я, радості, всього найкращого. І хочу сказати такими словами.
Кажіть. Дякую вам, мамо, за перший скарб пісні над колискою. Дякую вам, мамо, за другий скарб рідну українську мову. Наша глядачка просто слухає себе. Дякую вам, мамо, за третій скарб молитву до Бога. Гарно вам дякуємо за привітання. Ми вас також вітаємо з цим світлим і хорошим святом і закликаємо вас дивитися і надалі програму «Ранок на тисі», зокрема нашу розмову з психологом пані Ольгою. Це надмірна опіка. Надмірна опіка. Ми продовжуємо про те, що часто ми якісь свої невикористані мрії або ще щось хочемо вкласти в дитину, крім всього. Тобто наш приклад особистий, якби ми хотіли, щоб дитина взагалі поводилася по життю. І ми часто кажемо, от, ну, просто нещодавні такі звернення були, моя дитина почала брехати. Ну, я питаю, про що це було брехати? То вчительці розповів, там іще щось, кажу, ну, як ваша дитина ніколи не бачила, щоб ви говорили неправду? То ні, ніколи. А кажу, пригадайте свої розмови по телефону своїми там співробітниками, чи мамою, чи чоловіком. Ви ніколи не казали, що я вже стою в пробці там на мості, а ви ще вдома фарбуєте вії, ви спізнюєтесь на роботу. Було таке, ну от, кажу, ваш приклад, ви цього не помічаєте. Начебто ви ніколи по важливим питанням ніколи не кажу неправду. Ніколи не кажу ніколи. Ну, от є такі маленькі речі, які ми не помічаємо, а діти це роблять. Тобто наш приклад – це саме перше важливе. Друге – це межі. Дати дитині її простір, щоб вона могла в цьому просторі себе реалізовувати. Коли ми обмежуємо, от ти тут не можеш нічого порозкидати, тому що там мама тільки що поприбирала, а де дитині розвиватися? Не має бути свій простір, своє місце для творчості, для реалізації. Ми в цьому вже обмежуємо. Потім в школі ми починаємо на дитину кричати, бо вчителька сказала, що погано вчиться. Замість того, щоб попитати дитину, в чому була причина, де от то. То ми від чогось такого обмежуємо, в якому самі, можливо, ще не розібралися. Тобто, власний приклад і справді якась співпраця з дитиною, намагання знайти ту правду і докопатися до тої істини. Я вже можу сказати, як старша мама, в якої виросли діти, вже є внуки, це про те, щоб ми вчасно могли відпустити своїх дітей, тому що вони наші гості. Вони приходять до нас для того, щоб ми їх народили, виховали, відпустили. Це тема для окремої розмови, як відпустити дітей. А це про це саме, це про ту надмірну опіку. Ми її починаємо від маленького, не впади. Ми не можемо підстелити соломку дітям по життю. І звідси починається. Ми не можемо її застерегти потім, не за того заміж вийшла, не туди поступила, не з тим дружиш. Це їхнє життя, їхні проби, їхні падіння десь так. Я дуже часто дивлюсь на своїх дівчат. Старша вже така, як підліток, хоча їй всього-навсього 8 років, але вона виглядає значно старше свого віку. А маленька ще зовсім маленька, і от вона от таке особлення ще невинності і того почуття, якого так нам всім хочеться, такої безумовної любові, прояву цієї любові. Я часто дивлюсь на них і говорю про себе, як колись вони будуть жити без мене, як я колись не буду знати, де вони знаходяться, що вони їли, з ким вони спілкувалися. Це надзвичайно важко і поки що я цього уявити не можу, але я знаю, що настане той час і відпускати потрібно. А як зрозуміти, що твої діти готові піти і що ти готова їх відпустити? Ну, ми їх відпускаємо вже тоді, коли вони починають повзати або ходити. Вони відбігають, оглядаються, дивляться. Ми ж знаємо, коли точно ми вже їх можемо пустити. Вони вміють ходити, вони вміють повзати, вони вміють відповідати за себе. Вони можуть справлятися з певними проблемами. Ми їх уже цьому навчили. А якщо ми не навчили, то вони можуть сидіти біля мами дуже довго. І ніколи не відбудеться ця сепарація. Особливо дівчатка. Це взагалі окрема тема мами-дочки. Це взагалі окрема тема, як їх відпустити. Як не втручатися потім в доросле життя і дорослу сім'ю. Як бути правильною бабусею потім. І що робити і не нав'язувати свої поняття дітям, як треба виховувати дітей, уже внуків.
тому що це їхні діти. Ми можемо тільки допомогти і рівно стільки, скільки нас попросили. Якщо говорити про роль мами у житті кожного з нас, дуже добре, коли твоя власна мама була втіленням усіх чеснот, була найкращою мамою, була хорошою мамою. Але є ж родини, в яким не пощастило, не у всіх діток є хороші батьки, погодьтеся. І от як, не маючи цього власного прикладу, власної моделі побудови взаємостосунків з дитиною, виховати таку дитину, як ти хочеш, таку дитину щасливу, радісну і успішну. Як розірвати цей ланцюжок? Тому що все-таки речі, побачені в дитинстві, наша власна родина, наші власні стосунки з батьками відіграють величезну роль у наших стосунках з нашими вже дітьми. Так, це взагалі про всіх людей, і не тільки про стосунки в сім'ї, взагалі про досягнення в житті, про взагалі про саме життя, як себе поводити. Є ж люди, які виросли абсолютно в асоціальних сім'ях, але вони досягають великих висот і створюють прекрасні сім'ї. Все залежить від людини і її бажання в цьому навчитися. Якщо є таке бажання, то людина навчиться. Якщо його немає, заставити цю людину ніяк неможливо. Вона буде шукати приклади в житті, і їй прийдуть люди, які її цьому научать. Чи повинна мама протягом усього життя залишатися найважливішою людиною в житті? Чи повинна? Чи коли, кому, наприклад, вона це винна? Ви розумієте, що я маю на увазі. Ставати другою, грати другорядні ролі, коли з'явився чоловік, коли з'явилися внуки, чи намагатися бути завжди пліч-опліч біля своєї доньки, біля свого сина? Пам'ятаєте, як написано в Біблії? Тоді ви відділитеся від матері і батька свого і знайдете собі іншу сім'ю, чоловіка. Да? Ні, мама – це є мама, вона не може бути другорядною. Вона просто є мама, і вона перша роль, взагалі, просто це інші іпостасі. Ви не можете порівняти свою любов до чоловіка, до дітей. Можете якось, це абсолютно різне. І тобто мама – це є мама, а чоловік – це є чоловік, і діти – це є діти. Це абсолютно всі три різні любові. Вона не може замінити чоловіка або стати неважливою. Вона просто є мама. Наскільки важливо для кожного з нас, дорослими чи маленькими, мати хороші стосунки з батьками? Я думаю, дуже важливо. Так важливо мати місце, куди ми можемо прийти. Взагалі, до того часу, поки в нас є батьки, ми ще залишаємося дітьми. І важливо, коли є це місце, куди можна прийти і сісти, кажуть, на колінка, да, візьміть мене на колінка. Коли тебе обніме мама, навіть якщо вона дуже старенька, своїми руками пригорне, погладить по голівці, і це не можна ні з чим порівняти. Ольга Борисівна, я вам гарно дякую за розмову. Завжди вас рада бачити в нашій студії. Ще раз вас вітаю з Днем Мами. Дякую. Ми спілкувалися з психологом, з пані Ольгою Карабініш. Наш ефір продовжується далі. Залишайтеся з телеканалом ТИСА-1.